І до інших новин. В Україні здорожчає холодна вода для споживачів. Рішення про підвищення ціни вже схвалила Комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення відбудеться практично в усіх областях. Залежно від регіону, вартість зросте на 15-20%. Підприємства, що надають послугу здорожчання, пояснюють підвищенням цін на паливно-мастильні матеріали.